116 хворих на коронавірус. Така кількість недужих на Прикарпатті станом на ранок 6 квітня. Загалом в Україні, за даними Центру громадського здоров'я, нині 1319 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 38 летальні, 28 пацієнтів одужали. Максимальне дотримання режимів самоізоляції і обсервації тих людей, які прибули за кордону, тих людей, які не дуже себе добре чують, прошу звертатися насамперед в первинку і далі в наші заклади, які визначені для лікування COVID-19. Фактично ми паралельно теж займаємося з Міністерством охорони здоров'я щодо отримання такого препарату Плаквеніл, який буде в першу чергу використовуватися для лікування COVID-19 для наших людей. І уникати необхідно великих скупчень, і до цього відноситься з максимальним розумінням, і один одному підказувати, що це на даний час дуже-дуже важливо. Щодо останнього летального випадку від коронавірусу породіллі в Івано-Франківську, то нині в лікувальному закладі всіх медпрацівників перевіряють на COVID-19. Головний санітарний лікар області каже, жінка потрапила до лікарні із багатьма симптомами, які не пов'язані із небезпечною інфекцією. До речі, у новонародженого малюка тест на коронавірус негативний. Всі контактні медики, які контактували з кожною з тих породіль, які померли, всі проходять експрес-тести. Правда, всіх експрес-тест негативний. Було дано доручення від Департаменту охорони здоров'я провести додатково ПЛР-діагностику всіх медиків, які були в контакті з тими жінками, які померли. Лікування коронавірусу для хворого на Прикарпатті буде безкоштовним, запевнили в облдержадміністрації. Відповідні договори підписано із Національною службою здоров'я України. На сьогоднішній день нашими закладами обласними укладено договори з Національною службою здоров'я. Так само укладено договори з Національною службою районними та міськими лікарнями. Я прошу в доказ моїх зараз слів переглянути сайт Національної служби здоров'я України, де чітко видно, що наша область займає 8-ме місце серед усіх областей України, серед всіх адміністративних одиниць, тобто з 25 на даний час, ми маємо 8-ме. 63 договори підписані з Національною службою здоров'я. Це означає, що фактично велика сума коштів надійде в нашу область від Національної служби здоров'я України. Нині в Івано-Франківську працює група висококваліфікованих вірусологів зі столиці. Один хворий на коронавірус прикарпатець уже одужав. Оксана Семко, Ярослав Лелет, новини на Вежі.